В селі Аранкой, Новеньке, Бахчисарайського району провели молебень за якнайшвидше звільнення політв'язнів. У сільській мечеті зібрались родичі та близькі затриманих кримських татар у липні минулого року після масових облав ФСБ у Бахчисарайському, Красногвардійському, Сімферопольському районах та Валушті. Тоді у Бахчисарайському районі затримали Аліма Суф'янова, Сейрана Хайрєддінова та інваліда першої групи незрячого Олександра Сізікова. Його російські силовики вважають організатором терористичного угрупування. Справи Еміля Зієдінова, Ісмета Ібрагімова, Вадима Бєктімірова та Зекірії Муратова не долучені до жодної з раніше відкритих справ. Їх розглядають окремо. Всіх сімох окупанти через нібито участь у забороненій в Росії організації Хезбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захопити владу в Росії. Через несколько недель начнутся судебные заседания по рассмотрению дела в Ростове-на-Дону. И, иншаллах, мы с такой огромной поддержкой нашего народа все это выстоим. Это очень спокойные, уравновешенные и всеми любимые люди, да, наши братья. За них могу сказать только с положительной стороны, что это очень хорошие люди. И мы не согласны с тем, что их забрали. И дабы показать свою поддержку для них, да, мы сегодня сделали вот этот вот молебень, куда пришло немало людей. Это говорит о том, что эти люди хорошие.